У різних областях України люди і далі збирають гуманітарну допомогу жителям Авдіївки. Житомирщина готова прийняти на оздоровлення 40 дітей з обстріляного міста. А вже завтра туди направлять мобільну міні-котельню для обігріву школи чи дитсадка. У Дніпрі сотні людей принесли у пункти збору для авдіївчан теплі речі, ковдру, воду та тушкованку. Фури із 5 тоннами питної води та з продуктами і одягом уже прямують до Авдіївки. Пізно ввечері Дніпро готується доправити на Донеччину ще 2 вантажівки з харчами. Собрали самое необходимое. Мы везем крупы, мы везем мясо, продукты, конечно же, одеяло, конечно же, теплые вещи. Принес каждый, что мог.